Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про засоби художнього проєктування, зокрема про композицію. Розглянемо, як правильно поєднувати елементи для створення гармонійного та виразного дизайну. І розпочнемо з того, що таке композиція та як вона працює. Композиція є невід'ємною частиною буквально всього, що створює людина: музичних творів, букетів, будинків, інтер'єрів, газетних та журнальних шпальт, літературних творів, навіть вашого гардеробу. Слово композиція походить від латинського compositio, яке можна перекласти як складання, пов'язування, поєднання чи співставлення. Відповідно до цього перекладу, композиція – це складання цілого з окремих частин. Але насправді композиція – це явище дещо складніше, ніж просто об'єднання об'єктів. Ключове завдання чи навіть мистецтво композиції полягає в тому, щоб втілити авторський задум, поєднавши компоненти гармонійно. І якщо з авторським задумом все більш-менш зрозуміло, то що означає гармонійно? Слово гармонія має грецьке походження і означає узгодження, зв'язок, відповідність, стрункість. За своєю природою гармонія – це впорядкованість, протилежність хаосу. Ми часто чуємо, як важливо віднайти гармонію у відносинах з іншими, з самим собою у балансі роботи, навчання та особистого життя. В дизайні ми також шукаємо гармонію, тобто впорядкованість, естетичність, досконалість. Одним із важливих елементів, що визначає курс цього пошуку, є форма, в межах якої створюється композиція. В залежності від форми, композицію часто поділяють на площинну композицію, її ще називають фронтальною, об'ємну композицію та об'ємно-просторову композицію. Площинна композиція передбачає розміщення елементів на площині, де простір формують лише два параметри – висота та ширина. Це може бути лист паперу, екран монітора, стіна. Саме з цим видом працюють графічні дизайнери та дизайнери взаємодії. В межах об'ємної композиції створюються об'єкти, що сприймаються в тривимірному просторі, як от скульптури, меблі або 3D-моделі. З об'ємною композицією працюють скульптори, промислові дизайнери, 3D-дизайнери. Об'ємно-просторова композиція поєднує окремі тривимірні об'єкти в єдиному просторі. Цим займаються дизайнери інтер'єрів. Давайте розглянемо ще кілька важливих елементів композиції – пропорцію і масштаб. Пропорція походить від латинського слова proportio, що означає «рівняю». Це рівність двох відношень. Пропорційність відчувається інтуїтивно, адже вона закладена в нас самою природою. Кожна людина є носієм пропорції. Наприкінці 15 століття Леонардо да Вінчі створив одне з найбільш відомих схематичних зображень людини, відоме як віртувіанська людина. Відповідно до зображення, кожна частина тіла людини наділена певною пропорцією. Зокрема, ступня складає 1/6 частини тіла, зріст людини складає 4 лікті та дорівнює розмаху його рук. Відстань від маківки до підборіддя складає 1/8 його росту. Багато пропорцій у віртувіанській людині містять так звану божественну пропорцію – золотий перетин. Золотий перетин вважається одним із найестетичніших співвідношень для людського сприйняття. Він утворюється, коли співвідношення суми двох величин і більшої величини дорівнює співвідношенню більшої і меншої. Його позначають грецькою буквою Фі, і воно дорівнює приблизно 1,618. І золотий перетин – лише одна з можливих пропорцій. Ви також можете побудувати пропорцію елементів щодо самого формату. Наприклад, один із найпоширеніших форматів – так званий формат А4. Його розмір складає 210 на 297 мм. Це співвідношення саме собою містить пропорцію 1 та 41 в періоді, а назва А4 не випадкова. У цій назві приховані слова augmented force, тобто збільшена кварта. Як і багато інших визначень у композиції, ця пропорція має і музичний вираз. Добре знайомі нам співвідношення 4:3 та 16:9 – це також пропорції.
За правилом золотого перетину можна гармонійно розподілити простір у великій кімнаті. Наприклад, одну частину кімнати можна використовувати для зони з диваном і телевізором, а іншу для їдальні. Використовуючи цей принцип, простір виглядає більш збалансованим і привабливим для ока. Важливим аспектом дизайну є також масштаб. Коли ми дивимося на об'єкт, що зображено на листі паперу, не завжди зрозуміло, великий він чи малий. Видатний вчений Альберт Ейнштейн навчив нас, що все в світі відносно. Щоб зрозуміти розмір елемента, нам потрібно ввести в систему певний масштаб. Це слово походить від німецького слова «масштаб», що означає «лінійка». На картах масштаб часто зображують у формі лінійки, що пояснює, як дана карта співвідноситься з реальним розміром території. Прикладом також може служити зображення куба. Якщо цей куб буде зображено сам по собі, ми не можемо оцінити його розмір. Але якщо поставити цей куб поруч з елементом, розмір якого ми відчуваємо інтуїтивно, то і розмір куба стане зрозумілим. Наприклад, коли ми бачимо куб поряд з фігурою людини, то відразу виникає сприйняття масштабу. Тепер чітко видно, що цей куб кремезний. А оцей куб навпаки крихітний, адже може розміститися на кінчику пальця. Масштаб відіграє важливу роль у виборі меблів для кімнати. Наприклад, великі меблі можуть зробити маленьку кімнату затісною, тоді як маленькі меблі в просторій кімнаті можуть виглядати незначними. Відчуття динаміки в композиції надає ритм. Слово «ритм» походить від давньогрецького «рифмос», що можна перекласти як «текти», «прагнути» або «рухатись». Це слово нам теж добре знайоме, адже ритм є невід'ємною складовою самого нашого життя. В кожного з нас б'ється серце. Удари серця змінюються паузами, інтервалами. Коли ми спокійні, ці паузи довші. Коли ми хвилюємось, паузи скорочуються і ритм серця пришвидшується. Схожим чином влаштований і ритм наших днів. Вночі ми спимо, а отже робимо паузи. Вдень працюємо чи навчаємось. Якщо ми робимо короткі паузи і змушені багато працювати, такий ритм ми часто називаємо скаженим. Ритм у дизайні інтер'єру проявляється у використанні будь-якого кольору або форми у різних інтервалах. Наприклад, можна використовувати один і той же колір у подушках дивана, на шторах і на килимку. Ці повторення об'єднують простір у єдине ціле і створюють специфічний ритм. Баланс допомагає досягти рівноваги в дизайні. Слово «баланс» походить від французького «balance», що означає «терези». В контексті терезів рівновага – це стан, за якого на двох шальках знаходиться однакова вага. Але ж в дизайні як такої ваги немає, чи не так? У фізичному сенсі дійсно немає, але існує оптична вага. Щоб краще зрозуміти її, уявіть собі білу квадратну площину, центр якої розташовано на кінчику конуса. Точнісінько на перетині осей симетрії. В такому стані ця біла площина перебуває у рівновазі, а отже є збалансованою. Давайте додамо у центр цієї площини чорний квадрат. Відчули? На білій площині чорний квадрат сприймається неначе об'єкт, наділений масою. Але поки центр квадрату знаходиться на перетині осей симетрії, баланс зберігається. Якщо ми змістимо цей чорний квадрат правіше осі симетрії, рівновага порушується і площина починає нахилятись. Щоб збалансувати композицію, ми можемо покласти ідентичний квадрат зліва, або декілька менших квадратів такого ж сумарного об'єму. Так ми відновили баланс. Тепер, якщо ми зробимо правий квадрат не чорним, а сірим, ліва частина композиції почне переважувати. Отже, насиченість кольору впливає на його оптичну вагу. Чим колір світліший, тим він легший. Чим темніший, тим важчий відповідно.
Щоб збалансувати композицію тепер, ми можемо, залишивши його колір сірим, збільшити площу правого квадрату. Тобто оптичний баланс у нашому макеті ми можемо досягати за рахунок комбінування форм елементів, їх позиції та насиченості кольорів. Звісно, це дещо спрощене пояснення, але поки що його буде достатньо, щоб зрозуміти загальний принцип оптичного балансу. Існують три види балансу: симетричний, асиметричний і радіальний. Симетричний баланс – це рівномірний розподіл елементів, що легко досягається, але може виглядати занадто передбачувано. Асиметричний баланс складніший, але цікавіший, оскільки передбачає врівноваження різних елементів без точного дублювання. Радіальний баланс – це коли всі елементи обертаються навколо центральної точки, як, наприклад, стільці навколо обіднього столу. Контраст і нюанс – це інструменти, які додають дизайну, виразності і складності. За їх допомогою ми можемо визначати ступінь схожості та відмінності елементів композиції. Слово «нюанс» походить від французького слова «nuance», що означає «відтінок». Нюанс – це незначна відмінність елемента від подібних. А слово «контраст» походить від італійського «contrastare», тобто «протистояти». Контраст – це значна відмінність. Краще розібратися з цією парою нам допоможе найвідоміша картина Малевича «Чорний квадрат». Вона є унікальним твором, створеним у жанрі супрематизму. Казимир Малевич, основоположник цього жанру, вважав її вершиною власної творчості. Отже, у нас є 5 чорних квадратів. Поки що вони цілком однакові, і тому ще немає ні нюансу, ні контрасту. Але якщо, скажімо, у одного з квадратів з'явився скруглений кут, це нюанс. Тобто форма квадрату приблизно та ж сама, але має незначну відмінність, яка втім робить його особливим. Нюансом також може бути трошки інший відтінок того ж кольору, або трошки інший розмір. Простіше кажучи, дрібна деталь, як мушля на щоці акторки Мерілін Монро. А от якщо ми на місце чорного квадрату поставимо червоний квадрат, це вже буде контраст, адже відмінність стане істотною. Контраст може бути виражений не лише кольором. На місці квадрату можна поставити іншу фігуру, наприклад, трикутник. Тоді це вже буде контраст за формою. Якщо змінимо істотно масштаб, це буде контраст за масштабом. Контраст – це, певно, один із найважливіших інструментів дизайнерів та художників. Він може бути виражений безліччю способів. Наприклад, у своїй книзі «Мистецтво форми» Йоханнес Іттен описував такі контрасти. Контраст прозорого з непрозорим, гладке і шорстке, спокій та неспокій, багато і мало, контраст напрямків, світлого та темного, м'якого та твердого, легкого та важкого. Контраст і нюанс в інтер'єрі можуть бути використані, наприклад, через поєднання різних текстур. М'який килим на підлозі поряд із гладкою шкіряною канапою створює контраст текстур, що привертає увагу. Нюанси можуть бути виражені через використання різних відтінків одного кольору на стінах, меблях або текстилі, що створює складний, але гармонійний вигляд. Нарешті акцент – це той елемент, який виділяється найбільше, притягує погляд і стає центром уваги. Наприклад, крапка. Адже, зізнайтесь, щойно вона з'явилася на екрані, ви тут же на неї подивилися. Попри простоту форми, сама собою крапка може створювати повноцінні сюжети, зокрема у мистецтві. Свого часу у Франції народився напрям у мистецтві під назвою пуантилізм, де картини створювались з точкових мазків. Представники цього напряму, такі як Жорж Сера, Поль Сіньяк та Люсьєн Піссаро, створювали різноманітні та яскраві твори, доводячи, що навіть прості елементи можуть стати центром уваги. До речі, твори Вінсента Ван Гога також відносять до цього напрямку живопису.
Акцент в інтер'єрі можна створити, використовуючи яскравий або контрастний предмет, такий як червоний стілець у монохромній кімнаті, який одразу приверне увагу і стане центром композиції. У цьому відео ми розглянули основи композиції та дізналися, як важливо поєднувати різні елементи, щоб досягти гармонії у дизайні. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!